У місцях для нерестовища, згідно із законом, заборонено рибалити в період нересту риби. Розпочався такий період з 1 квітня, розповідає начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. Цього року вперше ми визначили місця нерестовища. Усі місця нерестовища по області суворо погоджені з Інститутом рибного господарства НАН України. Вся прибережна ділянка Хмельницького водосховища є місцем нерестовища. Острів на водосховищі. І ось ми бачимо темнішим кольором виділено місце нерестовища. Також за мостом. 1 квітня встановлено нерестову заборону. Рибалити можна одною удочкою на один гачок, тільки в дозволених місцях. А дозволено, що тут вже не йде, уже. Тут встановлено нерестовище, починаючи звідси. Хмельничанин Валерій рибалить в парку на Південному Бузі з дитинства. Найчастіше йому попадається на гачок плотва та краснопірка. У мене нема снастів таких, щоб на велику силу. У мене тоненька леска. Ну, то більш така любительська рибалка у вас. Ну, так. Да? І хочеться зловити. Всіда. За вилов риби у невстановлених місцях в період нересту загрожує штраф у розмірі 680 гривень та компенсація за кожну виловлену рибину. Наприклад, за одну щуку доведеться заплатити 340 гривень, незалежно від її розмірів, каже Андрій Полодняк. Додає, дозволено рибалити лише в спеціально виділених місцях, але їх на Південному Бузі немає. Сама водойма є шляхом міграції водних біоресурсів, тому тут не визначено місць для любительського рибальства з тією метою, щоб водні біоресурси гарно віднерестилися, адаптувалися і дали гарний приріст. Місця нерестовищ та ділянок, дозволених для вилову водних біоресурсів під час цьогорічного нересту, зазначені на інтерактивній карті. Її можна переглянути на сайті Управління Державного агентства рибного господарства у Хмельницькій області, каже Андрій Полудняк. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.